Мають таких повноважень до об'єднання або роз'єднання громад. Це маніпулюють цими людьми, їх виводять до цих акцій, тому що ніхто не хоче дивитися в суть проблеми. І я говорив і по Чичину, щоб він звертався до Мінрегіону. Якщо у них є інша думка, нехай вони звернуться до Мінрегіону, нам дадуть розглянути це питання, ми розглянемо і направимо цього листа. Тому у нас є таке бачення, що Коломенська ОТГ, вона і є по методиці неспроможення громад. Там низька спроможність, там ми ж це розказуємо. Але це нікому, не, звісно, ніхто не хоче на це звертати увагу, і тому це роблять те, що ви бачите.